4 рази незаконні збройні формування відкривали вогонь по позиціях українських військових на Донбасі цієї доби. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Як наслідок, один боєць поранений. Ворожа артилерія працювала на Донецькому та Південному напрямках. Проти захисників застосовували заборонені Мінськими угодами міномети 82-го калібру. Поблизу Павлополя та на Луганському напрямку супротивник вів вогонь із гранатометів та кулеметів.